На 680 гривень влетів водій «Лексуса» за те, що не навчився правильно паркувати автівку. Такий штраф луцькі муніципали днями виписали кермувальнику іномарки. Той лишив «Лексус» на тротуарі в центрі міста, в дворі на проспекті Волі. Муніципали закликають, якщо ви стали свідком паркування авто з порушенням правил дорожнього руху, повідомляйте про це за номером телефону гарячої лінії групи швидкого реагування 066 102 102.